Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до австрійського Хвільцена, де у нас триває чемпіонат світу з біатлону. Передостанній змагальний день, який подарує нам сьогодні захоплюючу дисципліну. Естафетна гонка у чоловіків. Дуже непередбачений, як на мене, старт, тому що у цьому сезоні, на відміну від жіночої естафети, немає яскраво вираженого лідера. Якщо у жінок стабільно Німеччина попереду усієї біатлонної галактики, то ось у чоловічому біатлоні набагато сильніша конкуренція, ну і відповідно набагато важче передбачити, відповідно, і переможця, і взагалі медальний подіум цієї гонки. Будемо сподіватися, що побачимо на ньому і українську команду. Нагадаю, що напередодні наші дівчата зробили перший медальний зачин на цьому чемпіонаті світу. Непоганий заспів був у жіночої команди. Нагадаю, Ірина Варнець, Юлія Джима, Анастасія Меркушина і Олена Підрушна зуміли здобути срібну нагороду. Як мені написали і вболівальники, і фахівці, колишні представники нашої команди, срібло із смаком золота. І я повністю погоджуюся з цими словами і підписуюся під кожним із цих слів. А молодці дівчата, щойно переговорив також із Оленою Підрушною, яка вже прилетіла до Києва. Вона із срібною нагородою прибула на батьківщину. Ну і приємно, що чимало вболівальників вітало наших призерок, зокрема капітана, який виграв срібло для нашої команди, вигравши непросту боротьбу на фініші у Габріели Коукало і Марі Дерен-Абер. І чимало прихильників біатлону і спорту сьогодні прийшло до аеропорту для того, щоб прийти, ну і сказати просто щиро людське дякую спортсменкам, які здобувають світову славу і для нашого українського біатлону, і загалом для нашої країни. Сьогодні за кого будемо вболівати, це четвірка, в принципі, яка читалася, враховуючи те, що Володимир Симаков не виходив на індивідуальну гонку. І напередодні ми говорили про цей попередній склад, який оголосили тренери команди, і в принципі ніяких змін не відбулося. Артем Прима, який, на жаль, усі особисті гонки цього чемпіонату світу пропустив, на дальньому плані якраз Артем Прима. Нагадаю, що він захворів в оберті лаку, потім у шконди впались, тут просто побутові ситуації, зачепившись за ліжко. Але все гаразд зараз із Артемом Примою. Кілька днів вже у хорошому такому змагальному режимі повноцінно готується Артем Прима. Ну і сьогодні, сподіваємося, один з найкращих біатлоністів нашої команди продемонструє свій клас. Окрім Артема Прими, сьогодні Сергій Семенов, Володимир Симаков і Дмитро Підручний. Нагадаю, що у цьому складі українська команда виступала у Ангольс Антерсельвії, тоді ми посіли четверте місце. Ну, загалом, якщо дивитися на цей сезон, у нас четверті місця були і в Поклюці, і в Рупольдінгу, і в Ангольс Антерсельвії. Ми стабільно серед лідерів, ми стабільно поблизу п'єдесталу пошани. Невеличкий крок залишався нам зробити, і сподіваємося, що цей крок вдасться зробити сьогодні. Вогфільсен взагалі характеризується дуже високою щільністю результатів. Пригадайте попередню естафетну гонку у жінок, де було насичена така заруба до останніх метрів дистанції, і буквально ще за 100 метрів до фінішу не було зрозуміло, кому яка нагорода дістанеться, окрім німецької команди, яка в особі Лаури Дельмайер мала фактично 10-секундну перевагу над своїми суперницями. Ну і підсумку спокійно фінішувала вже переможця. І завдяки якраз фінішерським якостям Олени Підрушної вдалося нам виграти срібло. Але я відзначу не лише її спурт на останніх метрах дистанції, а відзначу, по-перше, тактичний геній Олени Підрушної, яка ідеально прочитала, спрогнозувала характер боротьби на останньому колі. Ну і вчасно вискочивши за спини у Габріели Коукалової і Марії Дерен-Абер, зробила свою справу. А щойно були на ваших екранах представники канадської команди. Нагадаю, що канадці у попередньому сезоні на чемпіонаті світу стали бронзовими призерами. Це було справжньою несподіванкою. У цьому сезоні у канадської команди вкрай низькі результати, але не будемо забувати про представників цієї країни. Нагадаю, що тут заокеанське золото вже було. Лоуел Беллі здобув в індивідуальній гонці. І тому канадців не потрібно скидати із розрахунків цієї гонки. Немає Натана Сміта, віце-чемпіона світу трирічної давнини, але сьогодні є Крістіан Гоу, Скотт Гоу і Брендан Грін, які були якраз у тій бронзовій команді, а Натана Сміта змінює Макс Деїс.
Що ж, останні секунди залишаються до початку. Все. Пролунав постріл, і це означає, що розпочалася сьогоднішня естафетна гонка у чоловіків. Хто головні фаворити сьогоднішніх перегонів? Чотири команди називаються. Це Німеччина, Росія, Норвегія і Франція. У Німеччині Ерік Лесер, Бенедікт Доль, Арт Пайфер і Сімон Шемп. Саме цю четвірку мала німецька команда в єдиній переможній гонці на етапах Кубка світу цього сезону. Це було Ван Гольц Антерсельві, і тоді в цій самій послідовності відповідно бігли спортсмени у Бундесіму. А далі команда Росії має сьогодні другий стартовий номер, і місце було на першій стартовій лінії. У російської команди сьогодні прибився стабільний стрілок Олексій Волков. Він представлятиме команду на першому етапі. Максим Сітковий, Антон Бабіков в другий, третій етап. Ну і фінішером знову ж таки стає Антон Шипулін. Хоча у цьому сезоні неодноразово використовувався Антон Бабіков як фінішер, але не вдавалося йому реалізувати свої можливості, свої резерви безпосередньо на останньому колі. І неодноразово Росія втрачала відповідно місця через програш вже на фінішній лінії Антоном Бабіковим. У норвезької команди сьогодні Ола Айнар Бердалн, Еміл Хегласвенсен, Тарія Бьо і Йоганнес Бьо. І у французької команди Жан-Гіом Беатрікс, Кентен Фіон Майє, Сімон Детьо і Мартен Фуркат. Ось така четвірка головних претендентів серед команд, які також сьогодні можуть претендувати на високі місця. Насамперед виокремлюємо, звичайно ж, Україна, яка, нагадаю, стабільно четверта протягом попередніх трьох естафетних гонок на етапах Кубка світу цього сезону. А команда Австрії, яка по-перше у рідних сінах виступає, Даніель Мезотіч, Юліан Ебергард, Симон Едер і Домінік Ландертінгер. Поки що у австрійців не було високих результатів, медальних результатів тут в Гохфільсені, і, звичайно ж, кортить команді використати один із останніх своїх шансів. Тому що попереду дві особисті гонки, але там буде важко конкурувати як дівчатам, так і хлопцям із представниками еліти світового біатлону. Чеська команда також до себе звертає увагу. Томаш Крупчик, Ондржей Моравіс, срібний призер, нагадаю, індивідуальної гонки, Міхал Шлезінгер і Міхал Кршмарш. Зараз у хорошому стані чеська команда, і, в принципі, нагадаю, напередодні чеські дівчата фінішували четвертими. Трошки не вистачило Габріели Коукалової на останні метри дистанції. Команда Італії також у непоганому складі, але стабільно два слабкі етапи. Це Джузеппе Монтелло і Томас Барбаріні. Хоча були прориви у цьому сезоні у італійської команди, і сьогодні апенінці може також, в принципі, створити невеличку сенсацію. Лукас Гофер і Домінік Віндіш на перших двох етапах, відповідно, змагатиметься за команду Італії. Ось головні претенденти і суперники, які також можуть відгризти своє. І сподіваємося, що серед цих команд, які можуть поборотися за п'єдестал пошани, буде українська дружина. До першої контрольної позначки зараз підходять команди. Поки що на провідних позиціях, як бачимо, росіянин Олексій Волков. Волков насамперед характеризується хорошою стрілецькою підготовкою. Один із найкращих снайперів сезону Олексій Волков. Напередодні у нас Ірина Варнець, нагадаю, бігла на першому етапі, яка повернула собі статус найкращого стрілка у жіночому біатлоні. Там невеличкі проблеми виникли у Ірини Варнець під час стійки. На жаль, втратила вона дорогоцінні секунди, тому що випав патрон. Змушена була підбирати, і секунд 15 на цьому витратила Ірина Варнець, відстрілявшись фактично за хвилину. Ну і зрозуміло, що втративши порядка 20-25 секунд на осі ці механічні проблеми, які виникли на вогневому рубежі. Зараз у нас несподівано пішов відрив. Представник команди, здається, білорусі Володимир Чепілін. 24-й стартовий номер. Ні, це навіть не білорусь, це команда Латвії Андрійс Растаргуєвс. Ну, рідко коли побачиш, що на першому колі починають рвати дистанцію і, відповідно, намагатися розірвати пелотон. Але Андрійс Растаргуєвс певною мірою йде ва-банк, чудово розуміючи, що нічим особливим не ризикує.
тому що невеличкі перспективи у латвійської команди. Андрій Сарастаргуєвс – це найвідоміший представник цієї команди. Тут є ще також відомий Ілмарс Брізес, але він насамперед відомий тим, що повернувся після тривалої паузи. Повернувся в 46-річному віці, зараз змагається на етапах Кубка світу. Але все ж в особистих гонках у Брізеса невисокий результат. Також Луза і Патріюкс. Ще два спортсмени, які ніколи не входили навіть до найближчої когорти спортсменів, що борються за залікову зону. І вкрай низький особистий результат, відповідно, у кожного із цих біатлоністів. Згідно з стартовими номерами, зараз працюватимуть на установках спортсмени на першому вогневому рубежі. У Андрієса Растаргуєвса є шанс зараз першим закінчити роботу на вогневому рубежі, тому що одна із найближчих установок для нього була 24. А ми слідкуємо за четвертою установкою, на яку прийшов зараз наш Артем Прима. Ось, до речі, Артема Прима показав. Не вдалося, на жаль, з п'яти відпрацювати Артему Примі. З шести працює Прима. Втратив кілька позицій зараз Артем Прима. На підході українець був. Україна була на 9-й позиції, зараз на 14-му місці. Українська команда, 15 секунд відставання. В принципі, не кардинальні відстані, як бачимо, після першого вогневого рубежу. І відзначаємо, що Андрій Растаргуєвс, який очолив пелотон ще перед вогневим рубежем, зумів з нулем відпрацювати на лесті. І зараз він очолює гонку. 6 секунд виграючого команди Німеччини, за яку змагається, нагадаю, Ерік Лесер. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що ж, в принципі, без особливих втрат обійшлися всі лідери цієї гонки на першому вогневому рубежі. Немає жодної команди, яка пішла б на штрафне коло. І зараз всі 26 команд, що беруть участь в сьогоднішніх змаганнях, знаходяться в інтервалі 40 секунд. Ще раз повторюся, що Гохфільдсен споконвіку характеризувався дуже щільними результатами, і усі попередні гонки, в принципі, це також засвідчили. Насамперед пригадується вчорашня естафета, до якої завжди приємно повертатися, яку, звичайно ж, переглядатимуть болівальники, я думаю, ще не один рік, тому що і гонка сама по собі була надзвичайно красивою. Ну і неймовірний, фантастичний фініш Олени Підрушної. Відзначимо, до речі, наших сервісменів, які на славу попрацювали. І напередодні вся жіноча команда якраз говорила про те, що дуже вдячні вони нашим сервісменам. Великий внесок зробили представники цієї служби для того, щоб ми таки отримали на даний момент єдину нагороду на чемпіонаті світу, але сподіваємося, що це далеко не останнє. Артем Прима тим часом на 10-те місце вийшов. Нагадаю, він був 14-м після вогневого рубежу. І окрім того, що 4 місця він відіграв, він також відіграв 4 секунди. Зараз 11 секунд програє Артем Прима Андрієсу Растаргуєвсу, який продовжує залишатися першим, який продовжує вигравати порядка 7 секунд. Андреас Бесебер, голова Міжнародного союзу біатлоністів, уважно стежить за цією гонкою. Зараз хмара скупчується над головою у багаторічного керманича IBU. Багато хто не задоволений його роботою як керівника цієї структури, враховуючи ті конфлікти, які останнім часом вирують, на жаль, у біатлонному світі. Але сподіваємося, що вже наприкінці, а можливо і по закінченню цього сезону, вдасться поставити крапку у всі ці багатостраждальні історії і знайти те соломонове рішення, яке задовольнить усі сторони. І насамперед задовольнить його величність біатлон, тому що це красивий, захоплюючий, непередбачуваний, видовищний вид спорту, не повинен страждати. І це та догма, та аксіома, від якої потрібно відштовхуватися у прийнятті будь-яких інших рішень.
Андрій Старгуєвс продовжує зараз бути лідером. Ерік Лесер навіть не намагається наздогнати свого суперника. У Еріка Лесера своя проблема, зізнавався неодноразово німецький біатлоніст, що почуває додатковий психологічний тиск ніколи перед командними гонками, чи то індивідуальний мікс, чи то змішана естафета, чи класична естафета, як сьогодні, не може нормально виспатися. Зайві думки не дають спокою, ну і неодноразово Ерік Лесер підводив свою команду. А в цьому сезоні Ерік Лесер в Руполдінгу пішов на штрафне коло, і підсумку німецька команда, яка тоді вважалася фаворитом, яка виступала у своєму найсильнішому складі, в тому ж, в якому біжить сьогодні Лесер, Доль, Пайфер і Шемп, тоді вона фінішувала лише третьою, якраз через штрафне коло Еріка Лесера. Взагалі у німецької команди мінімальні перетрубації. Якщо подивитися на попередні три естафетні гонки, то лише в одній з них відбулася зміна. Та й те вимушена, тому що Арт Пайфер змушений був завчасно залишити Покльоку, тому що занедужав. І тоді Матіас Дорфер дебютував у складі національної збірної Німеччини в естафетній гонці і біг разом із Лесером, Долем і Шемпом. А ось ця четвірка, я думаю, буде представлена на Олімпійських іграх у П'єнчангу, якщо все буде гаразд, якщо не буде ніяких форс-мажорних обставин. Тому що це найкраще зараз. Німецькі біатлоністи Лесер, Доль, Пайфер, Шемп на ваших екранах тренер цієї команди чекає зараз на Еріка Лесера, в якого непрості взаємостосунки, до речі, із стійкою. Ми ж дивимося зараз на стрільбу Артема Прима, який перед підходом до вогневого рубежу був на 11-й позиції. Відповідно, зараз на 11-й установці працюватиме Артем Прима. Молодчинка, просто молодчинка Артем Прима. Я не думаю, що це 17 секунд Віталія Кільчицького, але ну, порядка 20 секунд лише використав від Артем Прима на проведення цієї стрільби. І зараз Артем Прима виведе команду на перше місце. Артем Прима на першій позиції, Ерік Лесер другий. Красимір Анів третій, Бейлі четвертий, Беатрікс п'ятий, Стенерсон шостий, у Андрієса Расторгуєвса штрафне коло. І латвійська команда, яка і без того не мала очевидних шансів, зараз втрачає будь-які перспективи щодо боротьби навіть за десятку найсильніших. Те саме можна сказати і про білоруську команду. На жаль, наші хороші сусіди, тому що сусіди бувають різними. Також білоруська команда в особі Владимира Чепільна, бронзового призера індивідуальної гонки в Естерсунді, йде на штрафне коло, но стійка підкосила багато команд. Латвія, Білорусь, Литва і, увага, Чехія. Чехія, яка, в принципі, цілком могла претендувати сьогодні на високі місця. У чеської команди зараз місце серед аутсайдерів поточної турнірної таблиці. Подивимося, на якому місці вийде чеська команда. На 23-й позиції і програючи 57 секунд. Це дуже і дуже багато. Без штрафних кіл обійшлися поляки і корейці, але при цьому низька швидкість на перших двох колах була у їхніх представників. І відповідно зараз 25 і 26 місце відповідно у цих команд. Ось головні провали першого етапу – це чехи. Нагадаю, що за чеську команду на першому етапі у цій гонці виступає Томаш Крупчик. Пішов він на штрафне коло і відкинув далеко назад команду. Володимир Чепілін провалився у збірній Білорусі. Ну і Андрій Старгуєвс, який йшов серед лідерів, також втратив 17 позицій, зараз на 17-му місці. Артем Прима дав можливість себе обійти зараз німцю і французу. На третій позиції команда України. Артем Прима, нагадаю, дуже класно провів стійку. Ось подивився вже на дані. Як передбачалося, це не 17 секунд Віталія Кільчицького, які були показані, нагадаю, в Руполдінгу, але 19 секунд на рівні чемпіонату світу – це дуже і дуже пристойний показник. І до того ж не забувайте, що Артем Прима трошки випав із змагального тонусу, і таке непогане повернення лише може тішити українських болівальників. Зараз важливо на цьому останньому кілометрі протриматися. Кілометр і 400 метрів ще доведеться подолати зараз Артему Примі. Беатрікс і Лесер намагаються втекти. Між ними і Примою лише 2-3 секунди.
між ласерами прямою 2 і фактично 3 секунди між Беатріксами приймає. Далі Анєв. Анєв, до речі, сильний спортсмен. У болгарської команди також перманентні надії на високе місце. Болгари у цьому сезоні не були високо в естафетних перегонах. Але Анєв, Сінапов і Іліїв класно виступили у спринті. Щоправда, не зуміли повторити свої найкращі результати, відповідно, вже у гонці переслідування. Але, тим не менш, зауважуємо, що болгарська команда, в принципі, виглядала у хорошому тонусі. Знову ж таки, Беатрікс і Лесер зараз збільшують свою перевагу, на жаль, над Артемом Примою. Ще 300 метрів подолу, Україна залишається третьою. І важливо зараз вчепитися за спиною у головних фаворитів цієї гонки Артему Примі. Намагається зараз сіпивши зуби працювати Артем Прима, вже програє 5,5 секунди. Тобто втрачає на цьому пагорбі Артем Прима, але важливо зараз допрацювати цей останній кілометр. Давай, Артема, ми віримо в тебе. Ми знаємо, що ти можеш. Артем Прима, ще раз повторюся, як на мене, один з найпрогресуючих біатлоністів зараз у чоловічій команді. До високих результатів і Дмитра Підручного, і Сергія Семенова ми вже звикли, і у цьому сезоні і Артем Прима дає підстави говорити про те, що він стає одним із трьох китів української чоловічої команди. І, в принципі, якщо все гаразд, ніколи навіть не обговорюється місце Прими, Підручного і Семенова в естафетній гонці. Зараз отримав можливість перепочити Артем Прима, тому що на спуску перебував українець. Тут, ще раз повторюся, такі американські горки у Гохфільсені, постійно мінімальні відтинки для відпочинку, і одразу, знову ж таки, потрібно пахати, потрібно рубатися з суперниками і зберігати свої позиції. На жаль, зараз Артем Прима пропустив вперед опонентів по групі переслідування. Нагадаю, тут Лоул Беллі і Красимір Анєв. На п'яте місце зараз перемістилася українська команда, але, можливо, це також стратегічно правильний крок, тому що Прима бачить, що не може вести на собі команду і наближати її до лідерів. Тому, як один із варіантів, попрацювати за спиною, дати можливість Аніу та Лоулу Бейлі підкотити до лідерів. Зараз, як бачимо, тікає від свого суперника Ерік Лесер. Лесер, який хвилювався за сьогоднішнього естафету, але у Лесера 10 з 10 на вогневих рубежах. І Ерік Лесер зараз виграватиме порядка 3-4 секунд у Жана Гіома Беатрікса. Лесер першим передасть естафету, навіть більшою буде його перевага. Зараз виходить на трасу Бенедікт Доль, чемпіон світу у спринтерській гонці. 5,5 секунд у підсумку виграв Ерік Лесер. І це на фінішному кілометрі він так зумів відірватися від Жана Гіома Беатрікса. На п'ятій позиції українська команда, 14 секунд програв Артем Прима, але враховуючи усі обставини, враховуючи усі фактори, насамперед говорю про відсутність змагального тонусу, відзначу, що, в принципі, це цілком нормальний і пристойний показник. У норвезької команди сьогодні проблеми. Король біатлону, на жаль, не зумів показати найкращих своїх кондицій. Як бачимо, що Оле Айнар Бердале навіть попри те, що використав сумарно лише два додаткові патрони, зараз на 10-й позиції з відставанням у 31 секунду. Але зараз найсильніші представники цієї команди по черзі вийдуть на трасу. Нагадаю, на другому етапі за норвезьку команду бігтиме Еміл Хекле Свенсен. За росіяни, які також не можуть поки що похизуватися високими результатами, замість Олексія Волкова з'явився Максим Сітков. Нагадаю, Росія йде сьомою з відставанням рівно у 20 секунд. За команду України вийшов Сергій Семенов, який, нагадаю, в індивідуальній гонці був п'ятим. За команду Франції, яка зараз йде другою, вийшов Кентен Фіон-Майє. Ну і у Ерика Лесера, у рудого бородоня з Німеччини, зміна зараз дуже солідна. Бенедікт Доль, який, нагадаю, золоту нагороду записав до свого активу у спринті, вигравши буквально якусь дещицю, якусь мить у Йогана Сабьо. 70 секунд підсумку визначили, нагадаю, гатунок нагороди. На кого ще варто звернути свою увагу? Це команда Австрії. Нагадаю, що у австрійців хороший склад. Ну, ось ветеран команди Даніель Мезутіч був на першому етапі. Мезутіч не зумів команду тримати серед лідерів. Але, в принципі, зараз відставання лише у 21 секунду. І
Австрійська команда на 8-й позиції, з 7-го місця цілком можна боротися і конкурувати. На ваших екранах представник австрійської збірної. Нагадаю, що на другому етапі біжить швидкий Юліан Ебергард, який за підсумками попередніх гонок сезону входить до трійки найсильніших, найшвидших біатлоністів світу. Юліан Ебергард якраз є фахівцем із спринтерської дисципліни. Вона дуже схожа на етап естафети, лише дистанція менша. Якщо у спринті 10 кілометрів, то в естафеті 7,5 кілометрів. Але тактика плюс-мінус однакові. Сергій Семенов зараз повернув собі третє місце. І, до речі, зверніть увагу, що наблизив зараз українську команду до лідерів. Ми на передачі естафети програвали 14 секунд, зараз лише 11 секунд програє українська команда. Антон Сінапов, який дуже високо стрибнув у спринтерській гонці, але не пощастило, нагадаю, в парасюті. Він впав, ушкодив гвинтівку, в підсумку змушений працювати був на вогневому рубежі із резервною гвинтівкою. Настріляв 3 штрафні кола і вирішив залишити трасу, залишити перегони, тому що ніяких перспектив навіть щодо входження до залікової зони фактично не залишалося. Між лідерами ситуація зараз залишається незмінною. Ну, було 5 секунд, стало 4, зараз, можливо, навіть менше. 2,2 вже програє Кентен Фійон Майє своєму супротивнику. Помінялися лідери у групі переслідування. Сергій Семенов ситуативно поступився лідируючою позицією у цій групі Ліфу Нордгрену. Антон Сінапов на п'ятому місці, Максим Цвітков зараз наблизився. І тут Домінік Віндіш, Юліан Ебергард і Єспер Нелін. Чекаємо зараз на Еміла Хегла Свенсена. Свенсен на контрольній позиції демонструє показник 30 секунд відставання. Тобто той самий показник відставання, який мав Уле Анар Бердален після першого етапу цієї гонки. Дивлюся, до речі, на аналітичні дані останнього вогневого рубежу у Артема Прима найкращий результат. Його 19 секунд – це найкращий показник серед усіх спортсменів. Вже у парі працюють, як бачимо, розбився у нас пелотон. Лідери у парі – німецько-французький тандем, нагадаю, Доль і Майє. І далі американсько-український тандем. Вибух головного мозка для запорєбрякового коментатора. Американсько-український тандем в особі Ліфа Нордгрена і Сергія Семенова. Нам фокусують постійно увагу на Юліану Ебергарді. Ебергард йде на 8-й позиції, але наближається, до речі, австрієць. Він зараз лише 14,5 секунд програє. І знову ж таки, як бачимо, щільні результати. Зараз дев'ятка найсильніших команд в інтервалі лише 15 секунд. Десятою йде команда Норвегії, 30 секунд відставання. І далі бронзові призери останнього чемпіонату світу канадці, які зараз на 11-й позиції. Але нагадаю, що Канада у цьому сезоні не надто конкурентна спроможна після втрати Натана Сміта. На четвертій установці зараз працюватиме Сергій Семенов. Ідеально, просто ідеально, Сергій Семенов. І зараз Сергій Семенов покращив свою позицію. Тут, до речі, і болгари також піднімаються. Бенедікт Доль перший, Ліф Нордгрен другий. І Сергій Семенов на третій позиції. Але зверніть увагу, лише 3 секунди програє Сергій Семенов на даний момент. Фійон Майє відкотився на четверте місце. Сінапов п'ятий, Цвітков шостий, Віндіш сьомий. А вдалося розібратися таки з мішаннями Юліану Ебергарду, хоча й використав 2 додаткові патрони, але зараз на 8-й місці залишається австрійська команда. І при цьому відставання за секундами фактично те саме. Було 15,6, зараз 16,6. Зігфрід Мазе не надто задоволений, тому що ідеально не вдалося відстрілятися Емілу Хегле Свенсену. У нього один додатковий патрон, 36 секунд провів
на вогневому рубежі. Еміл Хагле-Сенсен залишається 10-м, але його відставання від лідера зросло. Зараз 36,5 секунд програє норвезька команда в особі Еміла Хагле-Сенсена. Сергій Семенов на вогневому рубежі провів 27 секунд. Краще лише у Максима Цвіткова, якого 26 секунд. Це якщо брати до уваги десятку лідерів цієї гонки. І ще раз нагадаю, що Україна зараз на третій позиції. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Сергій Семенов зараз вже на третій позиції. Сергій Семенов лише одну секунду програє лідеру, яким є чемпіон світу Бенедікт Доль. Ліфт Нордгрен залишається другим. А команда Франції зараз лише на четвертій позиції. Ну ось на ваших екранах Еміл Хагле-Сенсен. Свенсен, як бачимо, ногами не відіграє фактично. Він відстав після вогневого рубежу. Програв 6 секунд. Ну зараз 2 секундочки відіграв. Але якщо брати загалом обидва кола, які вже подолав Еміл Хагле-Сенсен, фактично подолав, тому що зараз до закінчення добігає друге коло другого етапу, Свенсен сьогодні важкувато почуває себе на трасі, і це видно із поточних результатів Еміла Хагле-Сенсена. Сергій Семенов зараз залишив за спиною Ліфа Нордгрена. На друге місце вже викотив українську команду. Бенедікт Доль залишається лідером, але зараз Сергій Семенов потрохи, таке враження, намагається з'їсти Бенедікта Доля і першим прийти на останній вогневий рубіж для себе особисто у цій гонці. Як приємно бачити українські знамена тут у австрійському Гохфільсені. Чи найбільше якраз українських прапорів на цьому стадіоні. Нагадаю, що наші відомі біатлоністи, зокрема Андрій Дереземля, прибув до Гохфільсена, став своєрідним таким фартовим гостем для жіночої команди. Тому що, нагадаю, напередодні якраз вже за присутності Андрія Дереземлі у Гохфільсені вдалося нашим дівчатам здобути срібну нагороду. Нагадаю, що, до речі, Андрій Дереземля був у складі тієї команди шестирічної давнини на чемпіонаті світу 2011 року у Ханты-Мансийську, коли нам підкорився п'єдестал пошани. Ми тоді бронзову нагороду виграли, і тоді наша четвірка була у складі Олександра Білоненка, який зараз як тренер працює з цією командою, Андрій Дереземля, Сергій Семенов, який залишається у команді, і Сергій Сідній, який зараз працює на благо українського біатлону вже на вітчизняних теренах, проводячи змагання нашого українського чемпіонату України і інших престижних стартів на теренах нашої держави. А зараз Сергій Семенов трошки скинув швидкість. Намагається стабілізувати дихання Сергій Семенов і намагається в оптимальному ритмі за оптимального пульсу підійти до вогнового рубежу. На третій позиції зараз опинився Сергій Семенов ситуативно. Бенедікт Доль перший, далі Кентен Фіон Майє другий. І наш Сергій Семенов на третій позиції за спиною Ліф Нордгрен і Максим Цвітков. Точно стріляє Сергій Семенов. Точно вицілював останній патрон, зробив невеличкий перепочинок, перевів подих, але вдалося надіслати кулю у мішені. Зараз Сергій Семенов буде серед лідерів. На другій позиції, схоже, перебуватиме, ні, на третій. Але однаковий час із Домініком Віндішем має Сергій Семенов на перетині контрольної позначки. Тим часом проблема у Бенедікта Доля. Один на один залишається Бенедікт Доля із незакритою мішенью. Зараз останній додатковий патрон у Бенедікта Доля. Закриває таки Доль, хоча візуально видно було, як трусило, як не вдавалося втримати поготову Бенедікту Долю, але тим не менш впорався із останньою мішеною Бенедікт Долі, хоча втратив чимало секунд. Зараз 33 секунди програє Бенедікт Доля, але найголовніше уникнув найстрашнішого, тобто штрафного кола.
Українська команда зараз 34 секунди до Кентена Фійона Майє. І цікава зараз боротьба буде на останньому колі. 2,5 кілометри попереду. Сергій Семенов показав, що зараз у хорошій формі перебуває. І подобається мені, як сьогодні працюють лижі. Не лише українська команда не поступалася на спусках, де очевидна якраз робота лиж. Але при цьому постійно накочував Сергій Семенов на своїх опонентів. І дай Боже, сьогодні все буде гаразд в усіх учасників цієї гонки, якраз із цим неодмінним атрибутом і з однією з найважливіших складових успіху команди. Домінік Віндіш зараз наздогнав Кентена Фійона Майє. Віндіш нагадає так само, як і Семенов, 4 секунди програвав. Ну, у Семенова зараз тестування приблизно 2,5-3 секунди від цього лідируючого тандему, але тримає на своєму візуальному радарі Сергій Семенов в групу лідерів, і за спиною у нього Максим Цвітков. На четвертій позиції зараз російська команда. 25 секунд витратив Сергій Семенов. У Білорусі сьогодні повнісінький завал. У Білорусі сьогодні вже 4 штрафні кола. Прикро, дуже прикро, тому що одна з вболівальницьких симпатій – це якраз команда Білорусі, але, на жаль, зараз Білорусь скочується на останні місця серед усіх учасників перегонів. Найгірший результат у команди Білорусі. На другому етапі цю збірну представляє у нас Максим Воробей. Він зараз на 3 штрафні кола пішов на стійці. 6,1 кілометра. Фійон Майє Віндіш залишається лідером. 4 секунди програє Сергій Семенов. Тобто, як бачимо, той самий час, що й програвав після вогневого рубежу. Ну, 0,1 не будемо брати до уваги. Цвіткова зараз підганяє російські тренери. Ліф Нордгрен п'ятий і Юліан Ебергар. Юліан Ебергар, зверніть увагу, піднімає свою команду з 8 місця на 6. А попереду два сильні етапи – Сімон Едер і Домінік Ландертінгер. Бенедікт Доль намагається нівелювати ті втрати, які в нього були. Тут Еміл Хегле-Свенсен також кілька місць зумів відіграти, був 10-м, став 8-м. Без додаткових патронів розстріляв 5 мішеней на сійці. Еміл Хегле-Свенсен за 23 секунди відстрілявшись, і це найкращий показник серед лідерів. Ні, не найкращий, перепрошую, найкращий у Кентена Фійона Майє, у нього 22 секунди. А, до речі, дивлюся, що сьогодні найкращий на світі показник у нашого Артема Прими. Його 19 секунд є нездоланним бар'єром для усіх суперників. Відстає, на жаль, зараз трошки Сергій Семенов. 4 секунди було на попередній позначці, 6 секунд зараз. Віндіш і Фійон Майє в пагорб атакували. Як бачимо, збільшили свою перевагу над суперниками. Юліан Ебергард. Юліан Ебергард зараз ще 2,5 секунди відіграв. Лише 15,2 секунди програє Ебергард. І Ебергард якраз йде за спиною українсько-російського тандему. Віндіш Фійон Майє. Останні кілометри зараз долатимуть у парі ці лідери гонки. Цвітковий Семенов за спиною. Ну і далі Юліан Ебергард. Ебергард дуже грізний суперник. Якщо говорити про швидкість, якщо говорити про функціональний тонус, то Юліан Ебергард один із найсильніших на цьому етапі. Якщо дивитися на середню статистичну швидкість по попередніх етапах Кубка світу. Домінік Віндіш зараз помінявся позицією із Кентеном Фійоном Майє. На перше місце вийшов Домінік Віндіш, Кентен Фійон Майє за спиною. Сергій Семенов продовжує йти третім. 6,3 секунди, нагадаю, програвав один із лідерів нашої команди. Юліан Ебергард бачить суперників, але нас догнати не вдається. Ані Цвіткова, ані, відповідно, Сергія Семенова. Вже вирулює зараз із тунелю, який передує біатлонному стадіону. А виходить вперед Кентен Фійон Майє на останніх зусиллях зараз Кентен Фійон Майє допрацьовує, але Домінік Віндіш також вмикає свої приховані резерви. Віндіш зараз обирає для себе найкращий радіус входження в повороти. І Домінік Віндіш
першим передасть естафету. По легкому радіусу увійшов Домінік Вінніш. Тут невеличкий коридор залишається до біатлоністів. При передачі ні, втратив перевагу, але 0,4 лише програв Домінік Вінніш. Ну і у нас залишається, як бачимо, лідеруючий тандем Франція-Італія. На третій позиції Україна. 7,9 секунди програв Сергій Семенов у підсумку, але дуже і дуже пристойний етап у виконанні української команди, яка на даний момент після 4 вогневих рубежів має у своєму активі лише один додатковий патрон. Німецька команда чекає на передачу естафети. Арт Пайпер зараз чекає на Бенедікта Доля, який, нагадаю, 3 додаткові патрони використав на сісі і підсумку так і залишився на відстані 33 секунд від лідерів. Брати Біо. Зараз Тарі Біо виходить на трасу. Ну і на останньому етапі фінішером цієї команди буде Йоганнес Біо. Зазвичай трошки інша розстановка за етапами. Зазвичай саме Еміл Хегле-Свенсен є фінішером. Але сьогоднішня швидкість Еміла Хегле-Свенсена на своєму другому етапі дала відповідь, чому фінішером у норвезької команди сьогодні був обраний Йоганнес Біо. Тому що Свенсен, і це очевидно, зараз перебуває в не найкращих кондиціях. Стало погано після однієї з особистих гонок Емілу Хегле-Свенсену. Були навіть чутки про втрату свідомості, але, на щастя, все гаразд. Одного із лідерів норвезької команди, і, як бачимо, він зумів відновитися. Ну і цілком можливо, що завтра також братиме участь у мастарті, принаймні кваліфікувався туди Еміл Хегле-Свенсен. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А Володимир Сімаков, нагадаю, представляє зараз українську команду на третьому етапі. Сімон Едер вже випередив Володимира Сімакова. Ми постійно звертали увагу на австрійців, тому що вони дуже конкурентно спроможні, особливо тут, на рідній трасі. Ну і до того ж, поки що розчаровані, я думаю, насамперед австрійські вболівальники. Ну і самі спортсмени відсутністю нагород на домашньому чемпіонаті світу. Набагато більші були очікування і вболівальників, і спортсменів, і тренерів. Але ніяк не вдається реалізувати свій потенціал Сімону Едеру, Домініку Ландертінгеру, Юліану Ебергарду, трьом китам австрійської команди. Небагато втратили сьогодні на ветеранському етапі Даніеля Мезотіча австрійці. І зараз непогані перспективи вимальовуються, відповідно, у представників цієї альпійської країни. Володимир Сімаков протягом усього сезону боровся за місце під сонцем, за місце в естафетній четвірці. Ну, фактично, однакові шанси були у Володимира Сімакова, Олександра Жирного і Віталія Кільчицького. На жаль, через об'єктивні причини не бере участь у чемпіонаті світу Віталій Кільчицький. І між Жирним і Сімаковим, по суті, велася боротьба за останнє четверте місце. А кращий результат у спринтерській гонці показав Сімаков. Краще він виглядав. Ну і підсумку, вибір був зроблений на його користь. У Сімакова, в принципі, вже був досвід виступу в естафетних перегонах. Нагадаю, в Рупольдінгу і в Ангольці Сімаков виступав якраз на цьому третьому етапі. І, в принципі, якщо говорити про цей етап, то, можливо, ми не вигравали у суперників на ньому, але при цьому ми багато не програвали, і це найважливіше. У кожній команді є свої слабкі і сильні сторони. Але в командній дисципліні найважливіше якраз цей командний дух, вміння працювати не так за себе, як за своїх партнерів по команді. І, як на мене, Володимира Сімакова це надихає і дає йому можливість показати свій найкращий рівень і, відповідно, найкращий час. Зараз до вогневого рубежу підходять лідери. Нагадаю, у нас французько-італійський нерозривний тандем лідерів. Щоправда, зараз у італійської команди на 2 найслабші етапи пішли.
Якщо говорити так стратегічно, то італійська команда повинна втрачати зараз позиції. Якщо австрійці повинні надолужувати, то італійці повинні втрачати. Тому що маловідомі Джузеппе Монтелло і на останньому етапі Томас Бармаліні представлятимуть італійців. Найсильніші спортсмени Лукас Гофер і Домінік Віндіш вже закінчили цю гонку. На п'ятій позиції підходить до вогнового рубежу українська команда, але зверніть увагу, що в інтервалі 4,5 секунд результати усіх провідних п'яти команд на даний момент. І зараз уся увага на п'яту установку, де працюватиме Володимир Симаков. Саме відпрацював Володимир Симаков. Ну, далеко не найкраще, звичайно ж, результат. Але бачимо, що у Сімона Дітьо ще більше проблем були. Було 2 на 2, зараз 1 на 1 залишається у Дітьо. І Дітьо таки закриває останнім патроном мішень. Симаков четвертий, Дітьо швидше за все буде п'ятим. Американська команда шоста і норвежець Старій Бьо зараз наближає Норвегію до групи лідерів. Німецька команда на восьмій позиції перебуватиме. Два головні лідери, як бачимо зараз, лише сьомі і восьмі. Норвегія і Німеччина. Франція п'ята, Україна четверта. А лідерами на даний момент є Росія, Австрія і Італія. 20 секунд відставання, на жаль, у Володимира Симакова. 43 секунди провів на вогновому рубежі Володимир Симаков. Довго готувався, одним із останніх розпочав стрільбу Володимир Симаков. Ну і, як виявилося в підсумку, лише з семи вдалося відпрацювати Володимиру Симакову. А натомість російська команда вийшла на перше місце. А за росіян зараз біжить Антон Бабіков, представник Уфи, який, нагадаю, у цьому сезоні неодноразово використовувався як фінішер, але вирішили тренери через невдалі попередні фініші Антона Бабікова повернути його на третій етап цієї гонки. Норвезька команда 45,6 секунди програє. Команда Франції 33,6 секунди. Команда Чехії, у якої, нагадаю, було штрафне коло, зараз лише у другій десятці перебуває. Ну і команда Білорусі, бідолашна збірна Білорусі на 22-й позиції. З відставанням фактично у 4 хвилини і, нагадаю, з 4 штрафними колами у пасиві. А тим часом в першій групі лідерів команда Австрії, яка, нагадаю, зараз йде другою. І при цьому австрієць Сімон Едер наздогнав Антона Бабікова і буквально на п'ятах зараз у російського біатлоніста. Ну ось ця група лідерів. Крупним планом бере і режисер цієї трансляції. Сімон Едер тут змушений навіть був трошки пригальмувати, для того, щоб не наїхати на лижі Антону Бабікову. Перша контрольна позначка зараз на другому колі третього етапу. Нагадаю, українська команда після вогнового рубежу програвала 20 секунд. З'явився вже Володимир Симаков з крупним планом українець. Володимир Симаков зараз підходить до контрольної позначки, дивився на поточні результати, та сама. Відстань зараз за секундами Володимира Симакова, що й була від лідерського показника. За спиною Сімон Дет'йо. Сімон Дет'йо 32 секунди програє, програвав 33,6. Сімон Дет'йо, до речі, найбільше провів на вогновому рубежі. Серед лідерів він цілу хвилину витратив для того, щоб із восьми відпрацювати на вогновому рубежі, використав 3 додаткові патрони. Зверніть увагу, як розбилася траса вже після проходження двома спортсменами цих етапів сьогоднішньої естафети. Ну і найважче доведеться представникам четвертого етапу. Мінливою є погода у Фільцені, кілька днів спекотних було насправді, навіть не зимових. Температура
В Альпійському середньогір'ї була порядка 10-11 градусів тепла. І пригадайте індивідуальні гонки, коли зізнавався Сергій Семенов, і Дмитро Підручний, і інші спортсмени нашої команди, що навіть кисню не вистачало безпосередньо на трасі, і важкувати довелося при роботі на колах. Володимир Симаков залишається на відстані 20-21 секунди від росіяна Антона Бабікова. Джузеппе Монтело 11 секунд програє. А Джузеппе Монтело відклеється, тому що після вогневого рубежу було лише 6,5 секунд програшу. Тобто ще 4,5 секунди програв вже на колі Джузеппе Монтело. Ну і, в принципі, це було очевидно і прогнозовано, що італійська команда почне потрохи втрачати ті позиції, які були. Нагадаю, що італійці після двох етапів були у групі лідерів разом із французами. Там фактично водночас була передана естафета. Але найсильніші спортсмени вже пройшли у італійської команди. Це Лукас Гофер і Домінік Віндіш. Французи трошки наблизилися до лідерів. Було 32 секунди відставання, зараз лише 30. А німецька команда також підкотила. Арт Пафер зараз за Німеччину. Один із найстабільніших бійців цієї команди. 37 секунд лише програє Арт Пафер. Після вогневого рубежу програвав 46 секунд. Тобто, як бачимо, безпосередньо на трасі вдалося 9 секунд відіграти Арду Пафферу. Ну і в нього за спиною вже вималювався Тарій Бьо, який, по-перше, швидко відстрілявся за 27 секунд. А по-друге, зараз вдалося йому безпосередньо на трасі також 8 секунд відіграти від показника Антона Бабікова, який на даний момент залишається лідером. А тож Антон Бабіков і Сімон Едер. Ну, теоретично перевагу повинен мати Сімон Едер, враховуючи його швидкострільність і враховуючи його близькі відносини із Сійкою, де Сімон Едер один з найкращих у чоловічому біатлоні. Водночас розпочали Бабіков і Едер. Але швидкострільність Едера набагато вища. Не закриває, тим не менш, Сімон Едер останню мішень. Перевів подих Антон Бабіков і зумів відпрацювати з п'яти, натомість ще один промах у Сімона Едера. І це шанс для італійця Монтело і для українця Симакова. Сімон Детьо йде вже на трасу. Пішов Монтело і йде також Симаков. І поруч з ним Арт Пафер. Як бачимо, вдалося Арду Паферу підтягнути знову ж таки німецьку команду до групи лідерів. На жаль, ми втратили за секундами достатньо багато. Перед підходом до вогневого рубежу програвали 23 секунди. Зараз 37 секунд програє Арт Пафер. 36 секунд програє Володимир Симаков. У Тарія Бьо один на один залишилося. Штрафне коло! Штрафне коло у норвезької команди. І це крах надій сьогодні на п'єдестал пошани. Ось це перша несподіванка. Перша серйозна несподіванка. Тому що, в принципі, чеська команда, яка також пішла на штрафне коло ще на першому етапі, коли біг Томаш Крупчик, ця збірна була серед когорти других, так би мовити, імен цієї гонки. Тих команд, які за збігу обставин могли, в принципі, боротися за п'єдестал пошани. А ось Норвегія була одним із найочевидніших претендентів. До того ж, в своєму найкращому складі Бьордален, Свенсен і брати Бьо сьогодні біжать за цю команду. Нагадаю, що на останньому чемпіонаті світу саме Норвегія стала чемпіоном. Тоді той самий склад Бьордален, брати Бьо і Свенсен, але почерговість трошки інша була. Тарій Бьо на другому етапі, Йоганнес Бьо на третьому, Свенсен на четвертому. Зараз Свенсен на другому, Тарій Бьо на третьому і Йоганнес Бьо на четвертому. Якщо продовжити усі минулорічні паралелі з чемпіонатом світу 16-го року у Голменколні, то відзначив, що німецька команда також була у тому самому складі. І тоді Німеччина фінішувала другою. Лесер, Доль, Пайфер і Шемп здобули срібні нагороди. Ось головний невдаха Тарія Бьо і неприховане розчарування норвезьких вболівальників. Українська команда на п'ятій позиції.
На жаль, ми втратили достатньо багато за секундами. Але якщо говорити про трійку і на кращих, то третє місце зараз від української команди знаходиться на відстані лише 6 секунд. Далеко не все ще втрачене. І потрібно боротися зараз Володимиру Симакову на цих останніх 2,5 кілометрах. Антон Бабіков лідер. Антон Бабіков 8,5 секунд від Сімоно Едеру, але Едер, таке враження, що наближається. Зараз контрольна позначка вже 5,3 секунди. Тобто 3 секунди вдалося Сімону Едеру відіграти. У Едера була краща швидкострільність, але при цьому два додаткові патрони призвели до того, що він програв усі 8 секунд після вогневого рубежу. На третій позиції зараз француз Сімон Детьйо. І на четвертому місці італієць Джузеппе. Ні, на четвертому місці німець Арт Пайфер. Джузеппе Монтелло вже шостий. Володимир Симаков 30 секунд зараз програє. Володимир Симаков, тобто відіграв 5 секунд. Ну, усі суперники зуміли наблизитися до Антона Бабікова. Видно, що Антон Бабіков втрачає на цих останніх кілометрах. І важливо зараз українській команді максимально близько підкотити до лідерів. Домініка Ландертінгера, щойно нам показали, розминається останній представник австрійської команди у цій естафеті. Антон Бабіков і Сімон Едер. За кілометр і 100 метрів до фінішу цього етапу. 4 секунди між ними. На кожній контрольній позначці тане перевага Антона Бабікова. І якщо все так йтиме до фінішу, то першим повинен вже бути на передачі естафети якраз Сімон Едер. Детьйо ще 3 секунди відіграв. На третій позиції залишається Детьйо. На четвертому місці Арт Пайфер. 24 секунди відставання у Арда Пайфера. Якщо говорити загалом про час, який вдалося відіграти після вогневого рубежу, то на даний момент Арт Пайфер за кілометр і 400 метрів відіграв 13 секунд у Антона Бабікова. Володимир Симаков відіграв менше, було 35,7, стало 31,7, тобто вдалося 4 секунди відіграти. І до того ж, на останній позначці ми навіть програли одну секунду. Наздоганяє Сімон Едер. Вже на відстані фактично витягнутої руки від нього Антон Бабіков. Арт Пайфер четвертий. Нагадаю, третім йде француз Сімон Детьйо. Хороший етап у виконанні Арда Пайфера. Один із найстабільніших спортсменів. Навіть не пригадаю, що взагалі були у Арда Пайфера великі провали в естафетних перегонах. Маю на увазі штрафні кола, які в підсумку суттєво впливали на результат німецької команди. До речі, Норвегія, попри штрафне коло, зараз на восьмій позиції, тобто лише одне місце втратив Тарій Бьо, але за секундами втратив дуже і дуже багато. Півтори хвилини зараз програє Тарій Бьо, і нівелювати цю перевагу за останній етап неймовірно важко. Я б навіть сказав би, нереально важко. Сімон Едер наздогнав Антона Бабікова. Озирається Сімон Едер, поглядає, на якій відстані від нього переслідувачі Сімон Детьйо і Арт Пайфер. Ну і зараз останній фінішний коридор. Антон Шипулін підганяє свого партнера Теску Антона Бабікова. Росія таки перша після передостаннього етапу. Сімон Едер передає естафету Домініку Ландертінгеру. І російсько-австрійський тандем зараз серед лідерів. Дякую трибунам, Сімон Едер, за підтримку. Він зумів на останньому колі, як бачимо, відіграти 8 секунд, які програв після вогневого рубежу. Українська команда залишається зараз п'ятою. Питання у тому, скільки секунд програватиме українська команда. Володимир Симаков зараз вирулює в останній віраж. За спиною у нього Джузеппе Монтелло. 31 секунду ми програємо. Як бачимо, останній кілометр в одному темпі пройшли Володимир Симаков і Антон Бабіков. Та сама відстань зберігалася на усіх контрольних позначках на останньому колі цього етапу. Ну, шістка найкращих на даний момент: Росія, Австрія, Франція, Німеччина, Україна, Італія. І несподіванка, що тут немає команди Норвегії, яка
вважалося одним із головних претендентів. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, позначка 1,4 кілометри зараз на першому колі останнього етапу. Наш Дмитро Підручний на п'ятій позиції продовжує перебувати. Нагадаю, на передачі естафети ми 31 секунду програвали. Зараз трошки в нижчому темпі йде Дмитро Підручний, ніж лідери. Лідер, до речі, у нас змінився. Австрійська команда на першому місці. Домінік Ландерфінгер випередив Антона Шипуліна і вивів Австрію вперше у цій гонці на провідну позицію. За спиною німецько-французький тандем. Там Сімон Шамп і Мартен Фуркат. І вже бачимо, що вони наближаються до лідерів, намагаються ще до вогнового рубежу відіграти той програш, який був. Він складав лише 7 секунд на попередній контрольній позначці. Кілометр до вогнового рубежу був після останньої вогнової позначки. Ну, зараз залишається буквально 400-500 метрів. І Мартен Фуркат не наздожене, але буде поблизу. Десь на першому пострілі суперників повинні вже лягати француз та німець на килимки для проведення стрільби. Антон Шипулін зараз повернув собі лідерство. Антон Шипулін перший. А далі Домінік Ландерфінгер. Ну і далі Мартен Фуркат і Сімон Шем. Між ними вже 4 секунди. Як бачимо, вдвічі скоротили відстань. Українська команда залишається на даний момент п'ятою. 40 секунд відставання було у Дмитра Підручного. Зараз уважно стежимо за стрільбою лідерів і чекаємо на Дмитра Підручного. Четвірка лідерів у нас сформувалася, але у випадку якогось форс-мажору отримає шанси українська команда. Шипулін стріляє точно. На дальньому плані з'явився наш Дмитро Підручний. Мартен Фуркат на другій позиції, Домінік Ландерфінгер третій. Додатковий патрон використовує Сімон Шамп. І зараз вже лягатиме зараз на килимок наш Дмитро Підручний, і поруч з ним також Томас Бармаліні. Ну, на щастя, вдалося таки закрити усі мішені, втратили багато. Змусив похвилюватися Дмитро Підручний, але з 8 відпрацював наш спортсмен. І зараз, на жаль, ми за секундами далеко відкотилися від лідерів. Вже хвилину 0,5 програє українська команда. 30 секунд втратили на вогновому рубежі. Намагався Дмитро Підручний ризикувати, намагався йти ва-банк, стріляти швидко. Не вдалося швидко і точно закрити усі мішені. Але зверніть увагу, навіть попри використання трьох додаткових патронів, 45 секунд провів на вогновому рубежі лишень України. Зазвичай при виконанні 8 пострілів в естафетній гонці витрачається не менше 50-55 секунд. Ну, середній показник десь хвилина. Дмитро Підручний 8 патронів випустив за 45 секунд. П'ята позиція зараз у нас. Збилися лідери, до речі, за винятком Антона Шипуліна, який зараз на відстані 10 секунд знаходиться від Мартена Фуркада. Фуркат і Домінік Ландерфінгер відповідно на другій і третій позиції. І далі німець Сімон Шемп. У Шемпа, нагадаю, був один промах. Один додатковий патрон був використаний на вогновому рубежі. І зараз 20 секунд програє Сімон Шемп. Команда Норвегії йде восьмою. Але Йоганнес Бьо програє хвилину і 54 секунди. Найбільший апсет, найбільша
несподіванка і розчарування сьогоднішньої гонки. Це норвезька команда. Шиполін, Фуркат, Ландертінгер. Трійка лідерів у нас незмінна, але Шамп на дальньому плані вже з'явився. Сімон Шамп 22 секунди програє. А як бачимо, Шиполін надолужений. Шиполін зараз працює у найкращому темпі серед лідерів. У кожного з них він виграв. У Мартена Фуркада виграв секунду, пів секунди виграв у Домініка Ландертінгера і півтори секунди виграв у Сімона Шемпа. На жаль, українська команда зараз від п'єдесталу пошани знаходиться на відстані 55 секунд. Це дуже і дуже багато. І лишень фатальний збіг обставин для лідерів може допомогти нашій команді сьогодні піднятися на п'єдестал пошани. Шкода, були перспективи, були хороші позиції, але не вдалося ці позиції матеріалізувати і реалізувати високі місця. Ну, принаймні, на даний момент. Сімон Шамп підстає, Сімон Шамп програє. На кожній контрольній позиції Сімон Шамп зараз 24,5 секунди вже програє. А зверніть увагу, як Антон Шиполін відривається від своїх конкурентів. Знову по секунді додав до гандикапу на кожного, від кожного з них. Українська команда, яка йде п'ятою, вже хвилину і 10 секунд програє на даний момент. А за спиною у нас італійці. Томас Бермаліні зараз кліщем вчепився в Дмитра Підручного. І на 5-6 позиції, відповідно, українці та італійці. Підказує зараз Антона Шипульна його перевагу над суперниками. Підходять вже до вогнового рубежу лідери цієї гонки. І зараз вирішальний момент сьогоднішніх перегонів. Останній вогновий рубіж, який визначить, хто сьогодні, відповідно, на якій позиції фінішує. У російської команди, нагадаю, на даний момент лише одна нагорода. Бронзова медаль змішаної естафети. Але при цьому не забуваємо, що саме росіяни є чемпіонами Олімпійських ігор в Сочі 2014 року у цій дисципліні. Час ще наближається цієї гонки. Вирішальний момент сьогоднішніх перегонів. Чотири команди зараз володіють хорошими шансами на медалі, але саме ця сійка, відповідно, визначить, хто і на якому місці буде у підсумку. 13,5 секунд вигравав Антон Шиполін перед підходом на вогновий рубіж до Домініка Ландертінгера і Мартена Фуркада. П'ятий працює Мартен Фуркат. Фуркат зараз боротиметься із Антоном Шиполіном. І на останньому колі, я думаю, ми побачимо справжню біатлонну зарубу між цими біатлоністами, які зараз у тоталі перебувають на першому і другому місці. Відповідно, лише 4 секунди між ними. За третє місце також у нас буде боротьба. Домінік Ландертінгер і Сімон Шемп. Вони фактично в один час зараз виходять з біатлонного стадіону. І у нас сьогодні буде контактна боротьба між чотирма спортсменами за три нагороди цієї гонки. На жаль, в Україні вже ніяких навіть теоретичних шансів немає. Щодо п'єдесталу пошани сьогодні, не вдасться Україні і повторити своє четверте місце, яке було на попередніх етапах Кубка світу. Але при цьому потрібно боротися зараз Дмитро Підручному із Томасом Бармаліні. Бармаліні працює з п'яти.
Закрив такий мішень Дмитро Підручний, вдалося йому. А знову ж таки з восьми відпрацювавши піти з вогневого рубежу, але зараз українська команда вже на шостій позиції. І ми боротимося не за п'яте місце, а за шосте місце, тому що 20 секунд ми програємо Томасу Бармаліні, але тут американець, який стрілявся на нуль, вже наблизився до Дмитра Підручного, і між ними лише 3 секунди. Важливо сьогодні бути якомога вище, тому що, нагадаю, найбільший доробок до Кубка Націй – це якраз естафетна гонка. Мартен Фуркад проти Антона Шипуліна. Шипулін тікає від Мартена Фуркада. Між ними було 4 секунди, але видно, що Антон Шипулін зараз у хорошій формі, в хорошому тонусі. На останньому колі Антон Шипулін постійно збільшував свою перевагу над супротивниками. Ну і на даний момент навіть близько не вдається Мартену Фуркаду під'їхати до російського біатлоніста. Чотири секунди було переваги перед цим. Чекаємо зараз на контрольну відмітку. І як бачимо, фактично вдвічі збільшив свою перевагу Антон Шипулін. 7,4 секунди зараз виграє Антон Шипулін у Мартена Фуркада. Писали, що незадоволений Антон Шипулін низькими особистими результатами в особистих гонках, де не вдавалося Шипуліну піднятися на п'єдестал пошани. Ще одна нагорода сьогодні буде у російської команди, питання якого гатунку. Ну і останній шанс у Шипуліна в особистій гонці піднятися на подіум буде вже завтра у мас-старті. Натомість цікава боротьба у нас між Ландертінгером і Шемпом. Шемп зараз у стилі Олени Підручної, сидить за спиною Домініка Ландертінгера. Чекає на свій шанс і чекає на можливість втекти до атаки і вже на останньому кілометрі спробувати вирвати бронзову нагороду цього чемпіонату світу. Нагадаю, в Австрії жодної нагороди ще немає. Натомість Німеччина фактично усе золото цього чемпіонату світу залишила собі. Насамперед зусиллями Лаури Дельмає. Ну і чоловіки намагаються не відставати. Бенедікт Доль вже мав золоту нагороду. І зараз за бронзову нагороду борються австрійці і німці. 8,9 секунди. Мартен Фуркад програє Антону Шипуліну. Як бачимо, Шипулін не втрачає своїх позицій. І навпаки надолужує. Тим часом Ландертінгер кидається у бій. Ландертінгер за кілометр і 100 метрів до фінішу. Чи не завчасно почав Домінік Ландертінгер тікати від Симона Шемпа? Вдалося йому виграти кілька метрів. Але тримає на відстані приблизно 3-4 секунд свого суперника зараз Симон Шемп. Але попереду ще кілометр гонки. Шпарину утворив Домінік Ландертінгер. Зараз найголовніше продовжувати працювати у тому самому темпі. Мартен Фуркад таке враження вже кинув боротися із Антоном Шипуліним, тому що там особливих перспектив немає. Шипулін сьогодні в дуже хорошій формі. Шипулін виграє вже порядка 10 секунд у Мартена Фуркада. Ну і виходить зараз на фініш цієї гонки Антон Шипулін. Вирулює зараз на біатлонний стадіон Антон Шипулін, знаючи про ту перевагу, якою він володіє над Мартеном Фуркадом. І найцікавіше зараз за спиною Мартена Фуркада. Протистояння Домініка Ландертінгера, який перед очима своїх рідних австрійських болівальників змагається з Симоном Шемпом за бронзу. Росія сьогодні перша, Франція друга. І найцікавіша зараз боротьба за третє місце. І цю боротьбу виграє Домінік Ландертінгер. Ландертінгер таки зумів відірватися від Симона Шампа. І перша нагорода чемпіонату світу у австрійської команди. Домінік Ландертінгер привозить бронзу. Ну просто неймовірно. Я думаю, якби приймали ставки після останньої стрільби, хто виграє за останнє коло, Ландертінгер чи Шамп, думаю, що співвідношення у ставках було не на користь Домініка Ландертінгера. Це якраз фактор власних сін, фактор вміння відпрацьовувати навіть не на 100%, а
На все 126%. Допомогло зараз Домініку Ландертінгеру виграти у цьому важкому протистоянні. Срібні призери, що набули на ваших екранах. Команда Франції, нагадаю, за французьку команду сьогодні бігли Жан-Гійом Беатрікс, Кентен Фіон Майє, Сімон Детьо і Мартен Фуркат. Невеличкі проблеми виникли у Сімона Детьо, який багато втратив, на жаль, на вогневому рубежі і підсумку відкотив французьку команду далі. У збірної України поточна шоста позиція. Дмитро Підручний зуміє відірватися від американця. У нас сьогодні шосте місце, найгірший результат у сезоні, але, в принципі, якщо брати до уваги попередній чемпіонат світу, де ми взагалі провалилися, там 16 місце було української команди, Сергій Семенов тоді, на жаль, пішов на штрафне коло, то в України прогрес. Ну і не забуваємо про те, що як би там не було, але головний орієнтир – це Олімпійські ігри у П'єнчангу. Цей сезон засвідчив, що у нас є хороша команда. Підтягнулися усі біатлоністи. А як на мене, непогану роботу проробив у цьому сезоні Юрай Санітра, тому що українська чоловіча команда суттєво додала. І навіть на такому серйозному тлі, серйозної конкуренції, яка є у чоловічому біатлоні, вдалося Україні постійно бути серед лідерів, постійно фінішувати у топ-6. Нагадаю, що на попередніх етапах Кубка світу Україна була четвертою як по клюці, так і Європольдінгу і Ангольцентерцельві. Сьогодні шоста, але є на те, на жаль, і свої об'єктивні причини, які, дай Боже, вдасться вирішити до Олімпійських ігор у П'єнчангу. Команда Норвегії сьогодні провалилася, втрачаючи статус чинних чемпіонів світу. Норвезці, нагадаю, тріумфували у Голменколні. Тоді та сама четвірка – Бьордален Бьо, Атарі і Йоганнес Бьо, ну і плюс Еміл Гегле-Свенсен стали золотими призерами. Зараз лишень восьме місце посіли представники Норвегії. Ну і, до речі, непоганий також внесок до Кубка нації зробила сьогодні українська команда. Там ми боремося зараз за шосту-сьому позицію. Навіть є перспективи щодо входження до чільної п'ятірки. Ну, для цього насамперед потрібно додати на останніх трьох етапах Кубка світу, щоб спробувати максималізувати свою квоту на наступний сезон. Але, в принципі, наскільки я знаю, таке завдання особливо не ставиться навіть перед командою, тому що потрібно тверезо дивитися і бачити рівень команди і не вимагати чогось надмірного. Канадська команда, бронзовий призер останнього чемпіонату світу. У складі цієї збірної відбулася лише одна заміна. Замість Натана Сміта сьогодні біг Макс Дейс. Але канадська команда досягла величезного регресу. З третього місця, пересунувшись у підсумку лише на 13-те місце сьогоднішньої гонки. Ну що ж, на цьому будемо потрохи закінчувати сьогоднішні перегони, сьогоднішню трансляцію. Нагадаю, що у нас завтра закінчується чемпіонат світу. Закінчується двома гонками. О 12:30 нас чекає жіночий мастарт, де будемо вболівати за нашу Юлію Джиму, яка має хороші перспективи. В принципі, непогану швидкість демонструє в цьому сезоні Юлія Джима. І дай Боже, їй вдасться реалізувати всі свої перспективи на трасі. Ну і молоде дарування Анастасія Маркушина також кваліфікувалася, нагадаю, до завтрашнього мастарту. І також будемо сподіватися на те, що їй вдасться показати свій найкращий час, свій найкращий рівень у завтрашній гонці. І далі о 15:45 буде остання гонка чемпіонату світу, чоловічий мастарт. Сергій Семенов і Дмитро Підручний, нагадаю, зуміли кваліфікуватися. Як бачимо, подвійне представництво як у жінок, так і у чоловіків. І приємно відзначити, що навіть на чемпіонаті світу ми маємо таке солідне кількісне представництво. У чоловіків ми останнім часом рідко коли таке бачили. Я маю на увазі не етапи Кубка світу, а саме чемпіонат світу. Білоруська команда, на жаль, сьогодні провалилася. Нагадаю, 19-та позиція лише у білорусів, але у них сьогодні був завал на вогневому рубежі. Насамперед, Максим Воробій там мав
три штрафні кола. Ну і в підсумку білоруська команда лише на 19-й позиції. Ще раз нагадаю, що українці сьогодні стали шостими. І якщо бути реалістом, в принципі, це нормальний такий робочий показник для нашої команди. На цьому все в нашій трансляції. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.